За добу, що минуло, українські воїни ліквідували майже 700 окупантів. Загальні цифри, за даними Генерального штабу, станом на 6 березня, маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили 153 тисячі 770 окупантів. Ворог втратив 3 тисячі 423 танки та 6 тисяч 703 бойові броньовані машини. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 2 тисячі 433 одиниці. РСЗВ на 488 засоби ППУ у ворога поменшало на 250 одиниць. Також російські окупанти втратили 302 літаки та 289 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5 307 одиниць. Флот російської армії втратив 18 кораблів та катерів, 2086 БПЛА приземлили наші захисники, крилатих ракет поменшили на 873 одиниці. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 234 одиниці. Дані уточнюються.